Доброго дня, вітаю вас на каналі Market Виріт. Сьогодні у нас на огляді новинка від італійського виробника BFT, плата керування Thalia BT-A80 Duo. Розглянемо її налаштування на прикладі нового привода BFT Custos BT-B40. Але почнемо з короткого огляду, що ж змінилося в новому блоці керування. Одразу бачимо новий дизайн корпусу. Передня частина плати тепер на пластиковому кронштейні відкидається вперед. Є змінна пам'ять. Доступні плати на 128 пультів дистанційного керування і на 2048. Також змінилося кріплення всіх дротів, стало більше місця. Кожен провід окремо можна затиснути, вивести так, як треба. Сильних змін зазнало резервне живлення для цієї плати керування. Тепер у нас акумулятори встановлюються під платою керування. Плата підзарядки також встановлюється під платою. І все це знаходиться в боксі, закрито. Нам тепер не потрібен окремий бокс. Приклад програмування будемо розглядати на приводі BFT Custos BT-B40, який також є новинкою в цьому році в Україні. Кінцеві вмикачі в нього знаходяться зверху, ось як бачимо на відео. Регулювати дуже зручно, все прикривається алюмінієм. Привід дуже потужний та цікавий. Перейдемо до налаштування самої плати керування. Привід попередньо був налаштований, тому розпочнемо нашу процедуру зі скидання до заводських настроєк. Заходимо в розширене меню, вибираємо пункт «Дефолт» і чекаємо декілька секунд, поки зітруться налаштування. Перейдемо до експрес-настройки нашого приводу. Один раз натискаємо кнопку «Ок». Перший пункт вибираємо зрозумілу нам мову. В нашому випадку це англійська. Отже, підтверджуємо «Ок», вибираємо тип приводу. Custos, Phobos. Є багато типів приводів у цій платі, оскільки плата універсальна для багатьох приводів. Відповідно, налаштування деякі можуть відрізнятися. Наступне вибираємо кількість створок, в нашому випадку 2, напрямок відкриття 3. Тут дещо змінилося в новій платі. У нас тепер цифрами все відображається. І дуже багато зображень. Треба дивитися інструкцію. Далі ми вибрали пресет. Далі переходимо до самого програмування. Пульти запишемо пізніше, інший спосіб покажу. І налаштування кінцевих вимикачів. Також ми їх вручну пропускаємо поки що. Почався відлік часу. Бачимо на екрані 3, 2, 1. І починається рух створок. В режимі навчання плата постійно відраховує 3, 2, 1 до початку руху перед кожним своїм маневром, будь то відкриття або закриття. Плата зазвичай виконує 2 або 3 повних цикли відкриття-закриття перед тим, як навчиться. Перший або другий цикл можуть бути із дуже повільною швидкістю. Це нормальне явище, тобто останній цикл буде постійно уже на повній швидкості і з повною потужністю. Точно така сама поведінка, як перші цикли, відбувається після зняття і появи напруги. Плата собі нагадує кінцеві положення, як потрібно рухатися. Приводи дійшли до свого кінцевого положення відкрито. Плата отримала сигнал від магнітних кінцевих вимикачів. Почався новий відлік часу і почали приводи також повільно закриватися. Тепер приводи дійшли до свого кінцевого положення закрито. Знову черговий відлік і уже наш останній цикл навчання. Він уже виконується на повній швидкості і з заданими зусиллями. Відео ніяк не прискорене, тобто ви можете реально оцінити швидкість відкриття даної автоматики. Час відкриття становить менше 20 секунд.
Для воріт шириною 4,5 метри та враховуючи, що це автоматика для розпашних воріт, це дуже гарний результат. Здавалося б, залишилося записати тільки пульти дистанційного керування та щасливо користуватися автоматикою. Але ні, логіка автоматики БФТ дещо відрізняється. Під час самостійного навчання вона сама собі визначає максимальне зусилля, з яким будуть рухатись приводи. Отже, після самостійного навчання ми рекомендуємо зайти в розширене меню та збільшити параметри зусилля, які вона сама собі вибрала під час навчання. Зараз ми закінчуємо експрес-навчання, потім два рази натискаємо ОК, потрапляємо в розширене меню. Заходимо в меню параметри, тут ми вибираємо Open Force. Сила відкриття, бачимо, встановлена 10. Піднімаємо її до 30, кнопкою ОК зберігаємо. Тут значення показується у відсотках від 0 до 100. Далі ми переходимо Close Force, тобто сила закриття. Також бачимо, вона собі автоматика вибрала 10, збільшуємо до 30, зберігаємо. Також тут є і інші параметри для налаштування руху створок воріт. Це, наприклад, Open Speed, швидкість відкриття. По замовчуванню стоїть 100, можемо зменшити. Close Speed також по замовчуванню 100, можемо зменшити. Потім швидкість руху створок в уповільненні, стандартно 25%, можемо збільшити, можемо зменшити для більшої плавності ходу. Зараз ми налаштували повністю режим руху створок. За замовчування елементи безпеки працюють за наступною логікою. Якщо ворота закриваються, ви перетинаєте промінь, ворота починають відкриватися. Але в БФТ за замовчуванням є ще одна реакція на фотоелементи – це при відкритті воріт. Якщо ви перетинаєте промінь при відкритті воріт, створки також зупиняються. Це можна вимкнути в меню логіки. Там є для фотоелементів 15 варіантів логіки. Рекомендуємо для побутового використання ставити номер 4. В розширеному меню параметрів є меню радіо, в якому ми можемо записувати та видаляти пульти. Вибираємо пункт запису в канал 1. Затискаємо дві кнопки на пультові, натискаємо потрібну нам кнопку, на екрані засвічується порядковий номер пульта в пам'яті. Ту саму процедуру робимо з другим пультом, виходимо з меню і вже можемо користуватися воротами. Це на екрані означає, що привід знаходиться у своєму кінцевому положенні закритому. Більшості людей може здаватися, що налаштування даної плати дуже складне. Але насправді у вас є безліч функцій, якими ви можете користуватися, безліч логік, якими ви також можете користуватися, і у вас до них є доступ без спеціальних апаратних засобів. Все просто з екрану, і у вас три клавіші, і ви можете користуватися будь-якими функціями. ОО на екрані означає, що обидва приводи доїхали до свого кінцевого положення відкриття. Дякуємо за перегляд відео. До наступних зустрічей. Не забувайте підписуватись на наш канал.